Зовсім недалеко від Дамаска, в зеленому куточку країни, розмістилося старовинне, п'яте за величиною, чудове місто Сирії – Хама. В Біблії воно згадується багато разів під назвою Хамат, де, як вона свідчить, проходив північний кордон розселення ізраїльських племен. Також це була столиця Арамійського царства. Сьогодні головна прикраса міста і її візитка в цілому світі – це величезні норії – водопідйомні колеса, що збудовані на річці Оронт. Дивовижна робота невідомого майстра вражає своєю точністю та й ідеєю розробки. Особливо, якщо враховувати те, що вони були зроблені близько 5000 років тому. Провідні інженери з усього світу приїздять сюди, щоб зрозуміти, як побудована така проста, але й водночас складна система водопостачання. Ніби і немає чогось космічного, але... Насолоджуватись краєвидом можна, сидячи у парку та дихаючи свіжим повітрям. Коли ми завітали до міста, сезон дощів ще не розпочався, тому річка була на мілені. Та як розповів наш гід, коли в Оронті багато води, норії працюють. Почути їх мелодійний спів можна ще не доїжджаючи до міста, а перебуваючи на місці, закохуєшся у водну стихію. Хама – гарне сучасне місто, відоме з давніх часів як багатий родючий край, якому було дуже розвинене сільське господарство. Сьогодні воно з притаманною йому східною гостинністю приймає велику кількість туристів з різних куточків світу і знайомить зі своєю історією.